Радіо Київ ФМ та телеканал Київ презентують. Цей світ бачив майже все. Хороше, погане, будь-що. Війни, мир, суперпририви, епікфейли, відкриття, закриття, перекриття, собаку в космосі, людину на місяці і ще багато чого. У суботу та неділю цей світ побачить те, що ніколи не бачив. І про що більш ніж 1500 років і не мріяв. Київ Вікенд 2020. До Дня Києва в етері Радіо Київ 98 FM та телеканалу Київ святковий телерадіомарафон. Усі заходи та святкові події, що мали б відбутися на вулицях та святкових майданчиках нашого міста, у прямих етерах ваших улюблених місцевих медіа, а також у онлайн-трансляціях соцмереж та інтернет. Київ буде усюди, над, усередині та глибоко у серці і за будь-якої погоди. Як тобі таке, Ілон Маск? Забіг під каштанами, вручення театральної премії, живі виступи в етері, Кіше, Тонка, Гуртом, Панчішин, Алінікус та Растополя. Музичний опен-ейр-івент з даху готелю «Прем'єр Палац». Адам, Онеана, гурт О, номер 482. Та прем'єра від Green Grey та Київ міста. 777. Славень Києва 777. Вмикай за будь-якої погоди у суботу та неділю. Дивись та слухай Київ.